про опенсорсні проекти і насамперед про Go, що це таке і як він працює, бо в нашій країні я все ж таки відчуваю недостаток розуміння того, що таке є опенсорс. Ми більше є консюмерами цих технологій, тобто більше використовуємо їх в цих проектах, комерційних проектах, да, і дуже малий вплив, внесок даємо в загальний розвиток в світі. Взагалі, якщо ми подивимось так за кордон, то інженери, вони більше приймають участь в опенсорсі, більше контриб'ютують, більше спілкуються, більш відкриті, ну і так далі. Дуже цікава стаття нещодавно була опублікована на DAO, де інженер, ну так, на свій розсуд, на свій погляд, давав порівняння там датських і українських, ну, українського IT, там, як організовано офіси, як організована спільнота, як організована робота. Дуже цікаво, можна почитати. Я можу сказати, що за моїми спостереженнями така сама різниця буде між нами і Штатами. Чи добре це, чи погано, це важко сказати, але відмінності є. І, ну, на мій погляд, це все ж таки нас трошки відсуває назад. Тобто основна ідея цього виступу – показати, що таке open source, що він вимагає, чого він очікує, ну і як до нього залучитися. Ну і чому це корисно для нас, власне. Так, пройдемось по ідеології, звідки вона взялась в Go, чому вона, ну, сама от Go-технологія вважається open source, ну, хоча зараз, не знаю, майже кожна компанія, кожна технологія має своє ком'юніті, там ком'юніті Kubernetes, ком'юніті Docker, ком'юніті Swift, ну, будь-чого не візьміть, всюди є вони. Та вплив контриб'юторів в цю технологію. Ну і що таке ком'юніті, це питання ми піднімали на нашому мітапі, я хотів би на ньому зауважити і показати от відмінності, що ми можемо досягти і що отримати. Теж в якихось аналогах. Так, поїхали. Отже, чому Go відрізняється як open-source продукт? Він був задизайнений. Ну, це можна сказати, що полягає в його core-дизайні. Да? Ми, коли подивимось на наші імпорти, то там завжди вказується шлях до публічного репозиторію. Ну, публічного або репозиторію, який буде доступний за якимось credential. Ну, асумуємо, що він публічний. На цю думку мене наштовхнув Сергій під час свого виступу на Morning at Logica. Теж можна переглянути. Він давав такий introduction to Go. Це показав. Якщо подивитись на історію створення мови, то вона починалась, як ви знаєте, за думкою трьох інженерів у 2007 році. І насправді ніхто не датує час, окрім цих авторів, де Кропайк зробив свій пост про 10 років мови. От, насправді датується GoTeam-ою від дня, коли технологія була заопенсоршена, тобто перенесена з внутрішнього репозиторію на GitHub. Дуже довгий час GitHub був лише дзеркалом внутрішнього репозиторію. Зараз майже вся взаємодія перелаштовано через GitHub, хоча всі деплоймент-процедури, там, ранення, вони відбуваються в одній інфраструктурі Google. Що змінилося? Що цікаво ще зауважити, що до того, як мова була заопенсоршена, до неї приєдналися два таких активні персоналі, такі як Ян, який зробив другий компілятор для Go, GCC Go. Це було дуже важливим кроком в розвитку технології. Він був на ранніх стадіях, і це призвело до того, що дуже детально пророблялася специфікація, бо вона мала задовольняти двом компіляторам. Автори не могли просто так щось легко вносити свій компілятор, не відтворивши це в специфікації. І це дозволило дуже якісно проробити, зробити детальною та й однозначною. Це дуже важливо. Другий важливий момент, ну, бо людина, яка приєдналася, Рас Кокс, який приєднався теж достатньо на ранніх стадіях, це була четверта чи п'ята людина в команді, яка займалась розробкою. Саме Расу Коксу належить ідея створити методи для функцій, тобто handler func – це його паттерн, і також він автор IO Reader, IO Writer інтерфейсів, які лягли в основу будь-яких IO пакетів в мові. От, ну, далі ми трошки ще про нього згадаємо.
Отже, Go Team святкує 8 років в год, це було в минулому році. Скоро буде пост про 9 років, чекаємо на нього. Що змінилося? Що за останні роки значно збільшилась ком'юніті. Вона стала набагато більшим, ніж раніше. Тобто перевалило, ну, по деяким оцінкам там, за півмільйона, за мільйон. Дуже важко зробити точні оцінки. От. Також мова набула високого рейтингу популярності за метриками GitHub по тенденціям розвитку. Також, напевно, пам'ятаєте, я забув ресурс, хто проводив цей аналіз, чи Орелі, чи якийсь інший достатньо такий широко відомий ресурс, да, який проводив опитування інженерів, і його потрапило в топ-5 Most Loved і Most Wanted Languages. Це достатньо такий рідкий кейс. Ну і за останні 10 релізів просто проаналізували кількість контриб'юторів, кількість комітів. Ну, щоб ви знали, Go використовує Git Rebase Workflow, тобто один коміт на один pull request, на одну фічу. І це достатньо велика кількість. Да, і цей пост був написаний в Сінфрасі, до нього теж повернемо, що це за людина і чим вона цікава. Бред Фіцпатрік, я думаю, що теж достатньо відома персоналія, це автор Live Journal, Memcache. Він приєднався до команди Go в 2015 році і став активним контриб'ютором по динаміці, напевно, найгірше, ніж Раскокс. Це треба перевірити ще. І він слідкує, він знаходиться в тімі, яка якраз відповідає за open source, взаємодію з open source. На його плечах керування всіми білд-серверами, які ранять наші мерж-реквести, перевіряють їх на різних операційних системах, архітектурах. От. І він підводив таку статистику, що у другому кварталі 2018 року контриб'юшн з негуглівських адрес вже перевищує, ну, за, власне, гуглерівців. Тобто тут немає на увазі суто Go-тіма. Да? Всередині Гугла багато людей долучаються до проєкту так званий 20% вільного часу. Тобто кожен гуглерівець має там 1/5 часу приділяти іншим проєктам, не своєму основному. Ну, і це важко поміряти, дехто приділяє більше, дехто менше. Наприклад, Дмитрий Вілків, він є такою людиною, тобто він контриб'ютує в Go, не є членом Go-тіма. Так, тобто внесок зовнішніх контриб'юторів росте з кожним роком, і от зараз ми бачимо таку гарну тенденцію. Наступний момент з приводу топ-контриб'юторів. Зрозуміло, що це автори мови, да, Раскокс. Як бачимо, його дуже важко буде не здігнати. Бред Фіцпатрік, Ендрю Герент, ще Джош і от цього хлопця я забув ім'я. Буде ще на конференції на GopherCon, ви можете легко з ними познайомитись, особливо на Contribution Workshop. Хлопці дуже відкриті, раді, і я був здивований, наскільки вони з приколом підходить до цього процесу. Коли ви намагаєтесь, ну, чимось допомогти, законтриб'ютити до технології, наприклад, в мене був кейс, щось не працювало з PM-ключами, якісь тести не проходило. І мені розказали, як їх запускати, які тулзи для цього краще використовувати, як це перевіряти, відтворювати і так далі. І далі була фраза, що, типу, від Джоша, типу, ну все, тепер ти знаєш про це більше, ніж я, і you welcome, типу, давай розбирайся. І хлопці виходили, і ти сам розбирався з проблемами, пушив свої мери, їх переглядали, переписувались, там, ну, дуже цікава річ. З приводу фідбеку на рев'ю, теж я погоджуюсь з цим хлопцем, тобто був дуже здивований, що Бред переглядає майже, ну, достатньо багато мерж-реквестів, надає коменти, причому вони допомагають, там, навчають, як правильно формувати коментарі, як там знаки пунктуації, там, ну, будь-які такі дрібниці, на які ми зазвичай не звертаємо уваги. От. І дійсно ти такий думаєш, блін, ну, їм це виправити хвилини часу, і нащо вони так мучаються? Ну, тобто цей процес займає час, де ти написав коментар, чекаєш на відповідь, виправ ще коментар. Ну, в мене було там трації 5-6, напевно, такої переписки. От, але вони приділяють цьому увагу, і таким чином вони намагаються побудувати ком'юніті, яке буде достатньо компетентно, щоб, ну, робити внески вже самостійно. Тобто, і це дуже прикольно.
Наступний людина, про яку варто теж згадати, це ком'юніті-менеджер Касана Салісбері, яка, в принципі, займається тим, як допомогти ком'юніті рости, які проблеми, як їх усувати. Коутіма розуміє, що ком'юніті там з 1000 інженерів і 1 мільйона інженерів – це трошки різні ком'юніті, в них різні проблеми, різні виклики стоять. І вона збирає купу фідбеків, намагається придумати, як це заменеджити, як організувати потік інформації, як людям легше знаходити ком'юніті, куди звертатись, до кого звертатись локально. Всі ці питання. Тобто ми теж відчули всередині нашого Golang QA ком'юніті, що окей, ми от є сформована кількість людей, там десь 400 в Україні, там, плюс-мінус, які активно зустрічаються на мітапах, обговорюють, виступають, їздять. От. Але притеку нових було дуже мало, там до останнього часу, поки не зробили пост про надову про те, як почати, як джуніорам рости в технології Golang. Це викликало такий якийсь бум, сплеск, пригорнуло багато уваги. Ну, будемо думати далі, що можна в цьому робити. От, цей твіт я обрав як якийсь екзампл, коли Касандра просто збирала фідбек по технологіям, потім вона його презентувала, використовувала ці твіти, ці відповіді під час своєї презентації стану Go на поточний момент. Стів Франція. Достатньо цікавий людина, інженер, він учасник багатьох open-source проєктів, як open-source-них, не open-source-них, тобто він був і девелопером в MongoDB, коли ця компанія складала лише 30 людей і там доросла до великої корпорації, він приймав участь у докері, він автор багатьох інструментів, сайт-білдера, Cobra, Hugo. Я, власне, по його SPF 13 Vim там навчався, робив перші кроки знайомлення з Vim'ом, ну і так далі. Тобто в нього достатньо великий запас. І він, мені здається, з 17-го чи 16-го року теж приєднався до Go Team, і в нього така достатньо оригінальна позиція. Він писав, що навіть немає такого аналогу ніде в Go, тобто він ніде в Google такої позиції. Він відповідає за developer experience. Тобто він, його задача зробити його якомога феноменальним, я не знаю, ліпшим, кращим. Тобто будь-які питання, які стосуються там, як здобути якогось досвіду для початківців, як внести contribution, як там наладити взаємодію між ком'юніті і командою. Ну, купа-купа різних запитань. І плюс він формує такі звіти, статті від GoTeam на блогу Golang.org. От, тобто, якщо в нас є якісь запитання там по організації, по тому, що варто починати, куди дивитися, то ви знаєте, до кого звертатись тепер, наче. Також він написав окремий блокпост про те, як взагалі має виглядати open source community member, тобто що він має володіти, і насправді правил там достатньо мало, вони достатньо прості і зрозумілі, і перше це завжди передбачайте, що людина мала щось добре на увазі, бо це пов'язано з тим, що не всі є native спікерами з англійською, да, і декому дуже важко висловлювати свої думки, і коли ви бачите, що, ну, ви читаєте тексти, вам кажуть, що людина там з вас знущається, або там вас ображає, щось таке. Насправді, можливо, вона неправильно висловилася, або там неправильно підібрала слова. Тобто тут треба презумпція якби доброго, це по-перше йде. Ну, окрім випадків, коли вона прямо до веде протилежне. Та? І attitude of appreciation – це підхід, як показує Бред Фіцпатрік, та? Коли він намагається показати і привести людину до правильного рішення. Тобто ніхто не каже, ми не приймаємо твій ЕМР, бо там орфографічна помилка, та все. Ні, вони кажуть, що от, будь ласка, виправи це, і все, і буде добре. Там ти це виправляєш, він каже, а тепер це виправи, і взагалі буде нічого. Та? От, і от таким от м'яким підходом якраз вирощується професіонал. Тобто і навіть радять іноді приймати мерж-реквести там з помилками, з якимись неточностями, щоб якби захочете людину працювати далі і не стикатися якимись палками. Ну і основне правило, яке лунало і на Гофарконі, і в принципі, да, що не бійтесь задавати питання, не бійтесь долучатись до проєктів, це не болісно, це прикольно.
Насправді це не вимагає від вас якогось великого рівня технічного скілів. Тобто, коли ви долучаєтеся як контриб'ютор, ви зазвичай берете там якусь маленьку задачку, яка там дорівнює 10-20 рядочків коду. Цю задачу дуже легко опанувати на рівні джуніор і на рівні трейні. Ви просто розбираєтесь питання, це займає вам півгодинки, годинку часу, робите відповідні зміни, пропонуєте їх, і далі вже команда починає розглядати і давати вам інші рекомендації. То це достатньо ізі і прикольно. Чи є на цьому моменті до мене запитання? Тобто ми так зараз, можливо, я трошки зжену і, можливо, не все показав. Це все, що стосується open-source проєкту, як контриб'ютити в open-source, до кого звертатись, які в нас є ключові персони в Go-тімі, ну, так далі. Якщо ні, то рухаємось далі. Трошки пройдемось по матеріалам, які теж підготувала ком'юніті. В принципі, це не є якоюсь, не знаю, секретна інформація. Я думаю, всі бачили Вікі сторінку на GitHub. Вона дуже активно використовується для Golang технології. І перше, що по чому пройдемося, це по блогам. Блоги є різні. Є технічні, є софт-скілові. Ну, тут здебільшого переглянути технічні блоги. Я постарався відібрати, залишити найбільш актуальні. Ну, наприклад, Стів Франціє вже достатньо давно не оновлював свій блог, там останній пост у 2016 році. Він зараз більше постить на Golang.org, я так розумію. От, що тут варто зауважити? Ну, офіційний блог, там є важливі статті, які пояснюють якісь моменти, їх небагато, але вони достатньо цікаві і мають зазвичай референси на якісь виступи або слайди. Gopher Academy Blog – це організація, яка щороку відбирає 30 статей і публікує їх у грудні кожен щодня. Статті достатньо цікаві, змістовні, глибокі для аналізу. Дейвчені – це, я не знаю, достатньо відома людина в Golang Community. Він починав як DevOps-інженер і десь з 10-го року веде свій блог, там є різні статті, от, ну, але більше з 10-го року він перемикається на Go. І його підхід був в тому, що його колеги стикаються з якоюсь проблемою, якимось питанням, і він на це питання відповідає у статті. Таким чином, я не знаю, мені здається, що в нього найбільша кількість блокпостів зібралася. Достатньо цікаво, можна читати різні тематики, різні об'єми інформації. Метраєр, людина, яка написала книжку Go Blueprints, яка допомагає ось, ну, теж увійти в мову, використовувати її на продакшн рівні. Він багато виступає про ідентичність написання Go-коду, він за більшу простоту, за те, щоб зменшити навпаки кількість кейвордів в мові, за підходи TDD в програмуванні, в нього багато бібліотек пов'язаних з тестуванням, ну, і, в принципі, достатньо цікава і людина. Ardan Studio Go&Go або Go&Go.net, ще, ну, це Alias. Це Вільям Кеннеді, один із авторів. Його основна діяльність – це якраз проведення тренінгів, це коучинг. Він навчає, як писати ефективний код. В нього є курс Ultimate Go, який складається з 5 частин, ну, і достатньо такий коштовний. Деякі компанії замовляють. Тут нещодавно він був на Go WayFest, проводив там свій воркшоп. І, ну, в принципі, людина достатньо така харизматична і теж відома в Go Community. В нього змістовні статті достатньо цікаві, з багатьма прикладами, з графікою, з поясненнями. Дуже раджу почитати. Golang Quickly – це наш щотижневик, якби, в якому збираються, ну, не те, що свіжі статті, але свіжі або цікаві, або важливі статті. Ну, і решту я вже їх не буду детально розглядати, але там теж купа цікавої інформації. Всі ці блоги і ще більше є за посиланням на Вікі, тобто окрема сторінка. Не знаю, чому я книжки обрав на другий етап. Можливо,
все ж таки книжки треба на перші ставити. Тобто, якщо статті в нас змінюються, з'являються, там, мутують постійно, то написання книжок все ж таки набагато більш складна річ, займає більше часу і ефортів, але, тим не менше, книжок достатньо багато. Я навіть не зміг вмістити весь список, їх там набагато більше. Деякі з них є фрішні, там є перелік електронних книжок, тобто які не треба купляти, можна завантажити. Go програмі Blueprints є вже Second Edition від Медраєра, щось ще. Ну, в книжках достатньо багато матеріалу, є гарні приклади, відповіді на запитання, і книжки дають вам можливість зрозуміти, як мова працює під капотом, на відмінність від статей, які відповідають на якесь дуже локалізоване питання в конкретних умовах. От. Ми будемо, напевно, переписувати нашу модель, більше орієнтуючись на книжки, ніж на статті, якщо це можливо. А що у нас ще залишається? Це розділ навчання, Learn, тобто там зібрані посилання на ресурси, що дивитися, як навчатися. Якісь цікаві кейси, там навіть розбито на декілька категорій, мені здається, на 4 категорії рівні. Також є сторінка, яка присвячена переліку статей. Вони йдуть в хронологічному порядку, якщо я не помиляюсь. І Gopher Reading List, я вже давно його, про нього кажу, нагадую, рекомендую. По суті, ми будемо рефакторити нашу knowledge модель відносно нього, тих рівнів, які там є. Там ті самі статті розбиті вже по категоріям, по рівням, кому що варто знати, для якого рівня. Ну і плюс загальні ті статті, матеріали. Про FSMGO, я думаю, ви всі в курсі, це сторінка з переліком open source проєктів, які можна використовувати, пекаджів, тулзів, підходів, там посилання навіть на картинки є. Багато чого цікавого. І знову ж таки, всі ці сторінки, вони не підготовлені якоюсь однією людиною. Так, кожен може зайти, додати щось нове, видалити старе. Ну, тобто вони всі модифікуються ком'юніті. Чи є питання про матеріали? От, де шукати, що дивитися? Тобто не просто заходите, вбиваєте в Google, да, і шукаєте, що от у нас є, в принципі, такі ресурси, і що можна на них зайти і скористатися ними одразу. Іван, у мене трошки маленьке доповнення. Ну, насправді, в нас є такий російськомовний підкаст «Голанг Шоу», і хлопці ведуть його ще з версії 1.4. Фактично, якщо навіть новачкам, які входять в голову, я всім рекомендую його слухати, тому що ти отримуєш заріз знань за останні 3 роки, типу всі проблеми, і чому так розвивалось. Тому мені здається, це треба внести чи не в обов'язковий перелік. Ну, я трошки з цим не погоджуюсь. Я сам його слухав, там відсотків 70 води. Воно трошки шкода часу. Але, наприклад, коли йдеш на роботу, ти хочеш щось послухати, і там дуже багато кейсів цікавих є. Так, там є цікаві кейси, але ж кажу, там дуже багато води, і її дуже важко фільтрувати. Це через те, що одна з причин, чому я перестав його слухати, да? Тобто раніше це було прикольно. По-друге, вони дуже часто переглядали ті самі теми, які розглянуті в Golang Newsletters. Ну, тобто вони просто їх дублювали, просто їх проговорювали. Тобто ви можете їх перечитувати, і по суті ви отримаєте ту саму інформацію. Це дуже доречне зауваження, да? Тобто в нас є різні канали сприйняття інформації. Комусь цікавіше подивитись відосик, виступ, так? Комусь цікавіше послухати подкаст, комусь цікавіше почитати книжку. Я більше роблю акцент на ту інформацію, яку легше прочитати. Це мій особистий підхід до цього. Відео, які можна подивитись, послухати, це доповнення до цього. Так. Підкаст, до речі, є ще GoTime. Мені здається, він теж вже завершився. От, він йшов ще довше. Golang Show, мені здається, не йшов з 14-го року, він десь чи з 15-го, чи з 16-го року йшов. З 15-го, напевно. Хоча, можливо, з 14-му. Ох, я вже запутався в цих роках. Добре, про ком'юніті. Та саме смачненьке, я залишу на останок. Це та тема, яку ми проговорювали на мітапі трошечки. Я думаю, що у вас вже, не знаю, можливо, склалось це враження чи не склалось, що таке спільнота, для чого вона збирається. Якщо так розглянути по визначенням, тобто ми всі об'єднуємося навколо якоїсь ідеї, навколо якихось загальних цілей. І, по суті,
У нас є ком'юніті, да, тобто група людей, яка ну, турбується трошки один про одного. Та, до речі, там Артем з київського ком'юніті дуже просив йому допомогти, якщо є в когось час бажання, натхнення приєднатися до організаторів. Йому дуже доречна буде допомога, бо вони проводять мітапи щомісяця, і це забирає багато сили часу. Я не знаю, чи є у вас відчуття приналежності до чогось, та, до технології Go. Я думаю, що таке з'явиться, коли ви почнете контриб'ютити в мову, коли ви почнете організовувати події. Ну, різні варіанти є контриб'юшн, да? Це не лише от прям заходить на GitHub, берете іщу, вирішуєте, і все, ви стали контриб'ютити. Ні. Їх набагато більше. Ну, по суті, ком'юніті для нас це як якась велика родина, яка діє на яких своїх правилах. У нас є code of conduct, правила поведінки. Достатньо цікаво, і є люди, які слідкують за тим, як це ком'юніті розвивається і куди воно рухається. Ну, звісно, що нам хочеться, щоб нас ставало більше, щоб більше людей приєднувалося до ком'юніті, щоб всі ми росли професіонально, професійно. Напрямків знову ж таки багато. Це і досвід публічних виступів, це і організація воркшопів, і менторинг, і розбирання якихось технологій, ну, цікавих аспектах, моментах. Звісно, можна створювати якісь нові рішення. Тобто Go драйвиться бізнес-needs. Якщо у вас є задачі і під неї немає ще опенсорсного рішення, то, напевно, ця ніша ще не була ніким зайнята дослідженням. Тут треба перевіряти, як і чи правильно ви зрозуміли бізнес-needs, чи ви закриваєте реально те, що треба, так і те, що, можливо, ваша ерія дійсно нова для Go, і ви будете першим, хто буде контриб'ютувати в цьому напрямку. Існує велика кількість солюшенів, всі вони потребують в оновленні. Ви знаєте, що код, який там 5-6 років не оновлювався, то в ньому вже накопичується багато технічного боргу. Просто через те, що технології розвиваються, змінюються підходи. Наприклад, то, як кодили, коли був Go 1.0, і то, як кодили, коли є Go 11, це трошки різні підходи, суттєво різні підходи. От, тому треба постійно слідкувати і оновлювати, особливо ті інструменти або пакети, якими використовуєтесь. Наприклад, у нас на проєкті я стикнувся, що GoQ мені дуже подобається як ідея, як організація Query Builder, але мені капець не подобається сама імплементація і там багато моментів незрозумілих і таких суперечних. І я не бачу, щоб автор контриб'ютував 17-го року. Да? Тобто є теж моменти, де можу залучитись і поліпшити ситуацію. З приводу інструментів, знову ж таки, наша територія чомусь не використовує їх, я це зауважив на мітапі. Перше, Вікі є дійсно офігенно організованим, продуманим збірником ресурсів. Дивіться на нього. На медіумі здебільшого публікується багато статей або в ну, medium-like платформах, там Hacker News або Hacker Bulls, або ще є Hacker Run. Ну, коротше, є ресурси. Reddit – шикарний ресурс для того, де ви можете задати запитання, і ком'юніті вам допоможе в пошуку відповіді. Запитання з Reddit постійно ретвітуються через Twitter, тобто ну, широка аудиторія про них в курсі знає. Twitter як такий вінта новин, да, ви можете фоловувати людей з ком'юніті, можете слідкувати за тегами і ви будете отримати актуальну інформацію. Тобто, наприклад, ви можете трекати той самий Gulang Newsletters, вони протягом тижня публікують цікаві ліночки і потім раз на тиждень висилають вже summary. Тобто ви можете читати їх набагато швидше і це буде більш так розгружено серед тижня, а не раз на тиждень. Так, ну і Slack – це як засіб комунікації in person або в якійсь маленькій групі. Його проблема в тому, що він прив'язаний, ну, здебільшого до таймзони. Ну, тобто, якщо у нас є окремий Slack для цього, тобто Golang.ua, де ми спілкуємося більш-менш ну, по нашим питанням, якщо ми переходимо в глобальний Slack, то там важче сконтактувати з персоною, бо в нас трошки інші часові з таймзоном, там такий. Ну, звісно, інструментів набагато більше, я лише означив декілька з них. Тобто зараз ведуться дослідження, які краще використовувати, які є підходи, як це краще організувати, налаштувати.
І якщо, знову ж таки, у вас є якісь пропозиції, ви знаєте, кому писати. Я сподіваюся, що ви знаєте вже. І те, що я на чому хотів би зауважити і завершити, напевно, сьогоднішній виступ, це ставайте більш активним. Да? Тобто ком'юніті, воно не лише для того, щоб ви розвивались там і росли самі в собі. Тобто треба бути відкритими і надавати більше назовні. В цьому і виникає тоді от це відчуття причасності до чого. Бо інакше ви будете лише як консюмер, як важко знайти переклад слова. Лише будете отримувати інформацію і да, це вам буде допомагати. Споживачі, дякую. Та. Але це не той рівень розвитку, який вам надає оця хвиля, коли ви попереду йдете і ви надаєте щось нове в світ. Це геть інше відчуття і геть інша позиція взаємодії світом. Як можна допомогти? Як вже зауважив, нам завжди потрібна допомога в організації мітапів, воркшопів, їх завжди бракує, їх завжди замало, хочеться провести більше. Можна ставати і готувати свої доповіді на мітапи. Це не має бути, як у Тараса Постомонта, там гарно продумано з приколами, з картинками. Ні, звісно, це круто, коли так підготуєтесь. Та? Але це може бути і звичайні слайди, як от мої в презентері, коли головне передати суть і відтренувати ваші public speaking скіли. Це більш важливо, ніж там підготувати ідеальний виступ, але готувати до нього рік. Ставайте менторами. Якщо у вас є досвід там 3-4 місяці вже в продакшн використанні Go, ви вже можете допомагати іншим розвиватися в цьому напрямку. Шукайте різні групи, там Women for Go, там просто організовуйте івенти в своїй компанії, на судна компанії, в нашій компанії, да, залучається. Ну, тобто, можна робити багато фішок, наприклад, я знаю, що в Харкові Денису потрібна допомога з організацією мітапів. В Дніпрі у нас взагалі немає наразі людини, яка організовує мітапи. Якби Артему в Києві теж потрібна допомога з цим. Я дуже радію, що Настя приєдналася у Львові до організації мітапів. Це дійсно офігезно допомагає. Настя, дякую тобі. Так, ви можете висловлювати свої думки, там, якщо ви боїтесь виступати публічно, у статтях. Так, це теж окремий скіл. Зазвичай статті варто передавати на рев'ю. Знову ж таки, є купа авторів, там, той самий Дейв Ченні, Метраєр, будь-кого обирайте, да, хто вам ближчий по настрою, не знаю, подобається. Пишіть їм, просіть зробити рев'ю і потім публікуйте, і таким чином теж навчайтесь. Так, у нас є проблема, що наша ком'юніті достатньо невиражена в медіа, тобто у нас є сайт, який нановлювався з 2016 року, у нас достатньо така активна Facebook-група, де ми постимо події, Денис створив телеграм-канал, також є meetup.com, і що ще ми використовуємо? Slack – це зрозуміло, Twitter-аккаунт – зрозуміло, YouTube-канал – зрозуміло. Ну, тобто, багато речей, які можна оптимізувати, покращити, поліпшити, і там не вистачає рук, сили, часу постійно. Звісно, як інженери ви можете долучатись до будь-яких пакетів. Там є, наскільки я пам'ятаю, близько 30-35 репозиторій, які відносяться до Go інфраструктури різного рівня. Ви можете, навіть задаючи просто запитання, це вже є контриб'юшеном, да? Бо ви набагато розібратися в такій темі, ви можете задати запитання, які інші не задали, але цікавляться в них. І тут важливо зрозуміти, що не буває дурних запитань. Да? Тобто будь-яке запитання, воно доречне, воно актуальне, і всі будуть старатися допомогти вам знайти відповідь на нього. На цьому в мене все. Я всім дякую за увагу. Сподіваюся, було цікаво, інформативно, і я хоч трошки передав вам цей настрій опенсорсу і ком'юніті, який є поза межами Golang.ua, напевно. І я б дуже хотів, щоб у нас всередині теж він з'явився. Всім дякую за увагу. Запитання? Спасибо. Отже, те, що я казав, хто наступного разу хоче виступити?
Я сру. Я зрозумів, добре. Крикну, а в ответ тишина. Я буду вас мучити довго. Ну, подивимось, коротше, є ідея, щоб залучити зовнішніх спікерів, але я все ж таки хотів, щоб ми власними силами рухались. У нас є купа цікавих тем, і людей, які готові спікати, теж, думаю, є достатньо. А з приводу, Олег, ти питав, де шукати теми, от, беріть блогпости, аналізуйте їх, і робіть по ним виступи. Тобто просто берете, розбираєте, що є написано, що вам цікаво, що ви, в чому ви сумніваєтесь, та, що вам не зрозуміло. Перевіряйте це і на базі цього можете робити доповідь. Я скинула ліночку як ідеї. В нас є список там. Ну, то дуже, дуже такий high-level. Так, але хоча б, знаєш, типу, якісь ідеї. Так. Добренько. Ну, я всім дякую за вашу увагу. Рад був вас почути. Сподіваюсь, не сильно вас затримав.